Їхня бригада сформувалася на третій день після початку Великої війни. І вже після півтора місяця перші підрозділи стали до бою. 128-ма бригада ТРО Дніпра. Чи не єдина, яка за майже два роки повномасштабного вторгнення не виходить з позицій і продовжує нищити ворога. На честь мужніх українських оборонців та тих, хто навіки у небесному строю, відкрили виставку у Музеї історії Дніпра. Підбитий російський вертоліт, посуд, в якому готували наші воїни, трофейна амуніція та залишки російської БМП, яку бійці 128-ї затрофеїли при перших боях на Донеччині. Екіпаж був знищений, вони довго сиділи, потім їх розтягли тваринки польові. Красиво було, їдемо, перед нами віляю, так по всій дорозі, як шайба бовтається, іскри летять, асфальт тріщить, ну, притягли. І тепер, я думаю, це достойний експонат, це буде металобрухтом, правильно? Стандартний совпайк, да? От, армійський взяли. Єдине, що його підписали. Якими дебілами треба бути, щоб стандартний совпай підписувати «їда». Ви маєте? Ну, для, не знаю, для кого. Для якихось тувинців чи кого. Експонати виставки збирали не один місяць, кажуть військові. Побачити їх може будь-хто, вхід безкоштовний. Біля кожного QR-код з історією, трофею. Просто небо, експозиція працюватиме щонайменше рік. А далі, кажуть музейники, вона стане частиною великої виставки перемоги. Стали розуміти, що ми щось забуваємо, щось втрачаємо, хтось щось фотографував, потім у когось в бою там розлетівся на друзки цей телефон. І якщо ми зараз, прямо зараз не почнемо фіксувати це, ми потім не зможемо і не згадаємо. Щоб кожен, хто приходить, ну, з військових у відпустку, поранення, він міг привести своїх рідних і показати, як це виглядає. Ніхто з моїх побратимів не за те, щоб ви бачили, як розриваються міни тут, як розриваються снаряди градів тут. Одне з облич війни – отаке. Воно страшне, воно огидне, воно загрозливе. Борони Боже всім, кому, хоча б кому-небудь, це відчути на собі.